Релігійний конфлікт на Рівненщині. Селяни не можуть поділити єдиний храм у селі. Суперечки між прихильниками різних конфесій точаться вже понад 8 місяців. Хто і навіщо спровокував нове протистояння, про це у нашому матеріалі. Церква Покрови Пресвятої Богородиці, що у Будиражі, зачинена ще з весни. У травні в селі виник конфлікти, храм опечатали. На це погодилися і парафіяни Української Православної Церкви, і представники Православної Церкви України. Відтоді служби правили на церковному подвір'ї або в хатині поблизу святині. Але у храм ніхто не заходив. Ми так само молилися тут біля церкви 7 місяців. Ми опечатали церкву. 11 травня вони хотіли захопити. Вони ламали забори, але ми їм не дали, щоб вони зайшли. Йшли в храм, і ми прийняли рішення, що ми будемо чекати суд. І опечатали церкву згідно нашої і їхньої сторони. Але вони цього рішення не дотрималися. Вони сьогодні зранку зламали, видно навіть по дверях, що двері зламані. Зламали металеві двері у пам'ятці архітектури. Там ще у досвіта провели службу представники Православної Церкви України. Після богослужіння з десяток людей зачинилися у святині. Блокувальники пояснили, храм тепер належить ПЦУ. На це у них є офіційні документи. Вірян Української Православної Церкви всередину не пускають. Представники якоїсь організації, невідомої молодики, на чолі з колишнім головою районної адміністрації Кондрачуком, поламали двері в храмі і захопили храм. Ми хочемо, щоб всі покинули храм, храм закритий, і так, як і було раніше, до рішення суду віддати ключі від храму для голови районної адміністрації. Зчинилося міжконфесійне протистояння. В конфлікт втрутилися правоохоронці. Я вас на милість прошу. Ми стоянням нічого не вирішимо. Ми готові. Буде суд. Ми чекаємо рішення суду. Давайте так. Да, не треба робити бучу. Церковні чвари в селі тривають ще з лютого. Тоді відбулися збори територіальної громади. Парафію УПЦ зняли з реєстрації, просто змінивши її юридичні дані на користь нової православної церкви. Ми в поліцію звернулися 20 лютого з заявою про порушення їхніх, про порушення наших прав і законів ними України, законодавчих актів. І до цих пір ми від поліції відповіді не отримали. Звернулись ми до президента Зеленського, звернення написали, пообіцяли, що розглянуть. Але час іде, а в селі можуть виникати бійки, велике протистояння, люди з людьми не розмовляють, сусіди з сусідами, обзивають одне одного, ображають. Ви зайшли сьогодні в храм, завтра ви хочете службу проводити. Ви її не проведете, вони вам її не дадуть. Не дамо, не дамо. Бо вони мають так само право. У розпал конфлікту представники УПЦ принесли ухвалу суду. За кілька тижнів апеляційний суд має розглянути питання про законність зміни юрисдикції храму. На даний момент конфлікт вирішено мирним чином. Запропонували альтернативу як для однієї сторони, так і для іншої сторони, щоб опечатати храм, опечатати хатину, там де здійснювалося служіння УПЦ. Ось і безпосередньо всім правити на самій території цього храму. Після цього поліцейські утворили коридор. Блокувальники залишили церковну будівлю. Лише надвечір храм знову опечатали. Зачиняти понівечені металеві двері святині довелося молотком. В'ячеслав Нікіфоров, Леонід Таборін. Подробиці телеканал Інтер. Рівненська область.